Катастрофа настоящая. Ні, коли б вони хотіли то, що обіцяють виконувати, там може було б покращення, але вони лише обманюють людей. Красти, та й народ повірить. А ми просто вже нікого не вірить. Люди крадуть. Якщо буду голосувати, то зачерпну всіх кандидатів. Ані одному не вірю. Я тільки за мир. Ну це не, як вам казати, це нашу країну не возвеличує в європейських очах. Ми падемо дуже низько рівень нашої самооцінки. І того всього. Я, наприклад, не розумію. Це лише варвари таке можуть зробити. Чесно говоря, і люди, які шкодять іміджу нашої України. Мені дуже і дуже жаль наших людей. Мені дуже жаль того, що сталося. І я плакала кілька днів, коли дивилася над тими батьками із Зміївки на Херсонщині і інші. Тут і вже два хлопці, що загинули. Дуже і дуже негативно я ставлюся. Не мала би проливатися кров і не мали би. Той, хто це зробив, він має понести велику кару. А щодо змін у Конституції, це вам не скажу, бо я не дуже в курсі собачі. А то я, звичайно, ми своїм чоловіком дуже ми засуджуємо. То як то так кинути? Хто ж це міг зробити, кинути в натовп людей з рівних собі таку страшну зброю, яка покалічила так багато людей, 150 чи скільки людей? То провокація, так було і той Майдан виник по тій причині, що коаліція захотіла до влади, а вона спровокувала, а то пак ся витворило, а то пак ся міняла думка, а пак вербувалося. То завжди провокація горлопанів і все. Завжди одинаково. Ніякі зміни в конституціях, у законах, нічого в животі не міняють. Життя – то конкретна справа. Розумієте? Переклав, рішив. Органи влади всі існують, вони зарплату отримують, але функції не виконують з 90-го року. Мало поспішили, бо народ не дуже довольний. Правда? Ці події, все заплановано тими ж самими чиновниками, які там при владі в нас є, так говорю, як є. Вони спеціально це роблять, щоб угнітити простий народ.